По опалювальному сезону, значить, я не знаю, які у кого прогнози є. Значить, в мене по моїх прогнозах по Гісметіо за початок опалювального сезону найближчого тижня ми не говоримо. До наступного вівторка, принаймні. То, може, ми окремо будемо розглянемо окремо дитячі садочки, окремо. А ну, по температурному режиму, там, як середня добова, там, практично весь наступний тиждень, ну, приблизно там, 13 градусів середня добова. Досить ще висока температура. Правильно? Погоджуєтесь? В принципі, так? Тобто, поки що, тим більше діти, в дітей канікули, середні школи. Там. Окремо треба дивитися пологовий будинок, якщо є там за необхідності. Ну. П'ятницю вечором зайшли на платформу. Тому що, ну, це ж час прогноз такий, але коли в п'ятницю подивились, то там четвер-п'ятниця. У четвер ще буде комісія, ми перейдемо на договор. Офіційно. Але газ є офіційно.